схожі підняття на інший кваліфікаційний рівень і, звичайно, отримання відповідних знань. Ці знання підходять до ті перелік професій, можуть навчатися всі особи, які ми пізніше перейдемо побачити, хто може отримати ваучер. Крім єдиних звичок, економіка для учасників бойових дій і менеджмент для учасників бойових дій. Чому я звертаю на вищу освіту? Прошу всіх зараз всіх чути, у кого вища освіта. Справа в тому, що липень місяць – це місяць набору вищі навчальні заклади. Чи буде продовжений набір, чи не буде продовжений набір, це питання вирішується Міністерством освіти і науки України, тому я не можу давати таку інформацію. Треба за липень місяць звернутися в навчальний заклад, пройти відповідну співбесіду, ну, кожен там є контроль знань, але, як показує мій досвід, людина з вищою освітою, яка має певний рівень знань, проходять ці знання. Так? Відповідним чином звернутися до нас і отримати вауча. Ми, звичайно, працюємо так. Спочатку комунікація людини з навчальним закладом, наскільки вона може отримати цю освіту, здійснює здання іспиту, а потім уже отримання ваучера. Чому? Звертаю увагу, ваучер може бути отриманий лише один раз. Якщо ви його отримали, а по якихось причинах ви не можете його реалізувати, наступний раз ви ваучер не отримаєте. Тому у нас в області майже 100% реалізація ваучерів. І ми працюємо таким чином, з'ясовуючи всі обставини, з'ясовуючи можливість навчання, з'ясовуючи формування груп, а потім вже переходимо до видачі ваучера. Хоча попередньо вже провіряємо самі всі документи, здійснюємо всю організаційну роботу і, звичайно, таких збоїв не буває. Тому що ми не хочемо, як кажуть, своїми діями спричинити того, що людина втратить право на отримання ваучера.